Лада чула про літо лише з бабусиних казок. Ладина мама знала лише сніги та завірюки і ніколи не відчувала на собі лагідного сонячного дотику. Вже мало не сторіччя літо минало їхню країну, так само як весна та осінь. Вже років зо троє занепало телебачення. Життя в місті поволі іншого. Адже мерзенний пан Прищ захопив містян у крижаний полон. А зараз він погрожує заморити холодом маму маленької Влади. Як знешкодити джерело холоду, що тримає всіх на межі виживання? Де шукати джерело тепла? Щоб це з'ясувати, дівчинка вирушає до сніголісу, де знайшли притулок від чайдуків, яких не лякає нелюдський мороз. Чи вдасться їй врятувати маму, а заразом і ціле місто від свавілля пана Прища? Чи зможе вона віднайти хоч жменьку тепла для любої матусі? Читай книгу Сашка Дерманського «Жменька тепла для мами» та занурюйся у світ фантастичних, напружених крижаних пригод.